Меджліс завжди був і є представницьким органом кримсько-татарського народу. Так було і є фактично, і ми закріплюємо це юридично і політично. Він відкриває нові можливості для розвитку медіа кримсько-татарською мовою. Ми тут отримали додатковий такий механізм, якщо ми зможемо його реалізувати, для розширення каналів діалогу з окупованим Кримом рідною мовою. Однією із таких форм нашої взаємодії, яке буде спрямовано на звикання необхідності нашої співпраці, це може стати підписання меморандумів між Меджлісом кримськотатарського народу і органами державного управління. Крим має зберегти статус автономії, але ця автономія не може бути формою самовизначення російської більшості, як було до цього.